А наступний рік плани поки не будуємо. Залежить все від бюджетів фестивалів. Ми баловані. Група велика, група, яка має що показати, група, скромно скажемо, яка вже трошки знає собі ціну. Ми їдемо тільки на ті фестивалі, на які нам компенсують ці витрати. За свій рахунок, я не знаю, що треба, щоб було на фестивалі, щоб ми поїхали. Ну просто ми і не маємо можливості проплачувати такі зараз досить відчутні кошти за поїздку кудись. People.